Поляки будуть називати Калінінград та Калінінградську область Кролівцем та Кролівецькою областю. Чому так сталося і за що йде боротьба? З вами український історик Олександр Овпіров. І зараз все швиденечко розберемо. Дякую, друзі, за ваші лайки, коментарі, поширення та донати на Ютубі, Патреоні та в спонсорстві. Друзі, отже, насправді, коли говоримо про це, те, що заявили в польській державі, що тепер Калінінград вони будуть називати Кролівець, а Калінінградська область Кролівецькою областю – це дуже показове явище. Адже я думаю, що не дарма вони чули, як вже не один місяць в Україні говорять, що будуть називати Російську Федерацію Московією. Так от, поляки вирішили називати це місто так, як вони його називали, коли це місто, Калінінград, знаходився в залежності від корони польської. Це було 15-17 століття. І це їхня історична назва по відношенню до цього міста. Ну а що таке Калінінград? Насправді це місто Кенігсберг, яке було засновано у 1255 році рицарями Тевтонського ордену, і Кенігсберг був їхнім центральним містом. До речі, побудовано воно було в розкішному стилі тевтонців, з цегли, костели, замки, і, власне, до 15-го століття воно залишалося одним з осердь цього ордену та його рицарів. Проте подальша історія цього міста пов'язана із Пруссією, із Польським королівством, так чи інакше. До Совєтської Росії він жодним чином не мав жодних відносин. Проте у 1945 році це місто за рішенням Потсдамської конференції тимчасово було передано до Совєтської Росії, до СССР. І саме Сталін розумів, що необхідно мати свій плацдарм. Плацдарм як найзахіднішу точку, яка б була озброєна і яка б завжди була червоною кнопкою на карті Європи. І це йому вдалося. Ми пам'ятаємо, що пів Німеччини окупували совєтські війська. І, звісно, що Сталін продовжував так звану розподіл Європи за тим самим пактом Молотова-Ріббентропа, але тільки тепер вже без Ріббентропа. Тепер вони Німеччину ділили. І от, власне, цю територію, де проживала величезна кількість німецьких громадян, було вирішено їх виселити і заселити совєтськими громадянами, а потім, по суті, територію віджати. Цей принцип, як ми можемо бачити, характерний був для тих висловів, які говорив Путін, про те, що там, десь у нас на Східній Україні, на наших східних територіях, що земля нічого не має важливого, тут живуть російськомовні. В Кенігсбергі була та сама ситуація. Потсдамська конференція передає тимчасове володіння СССР Кенігсберг з округою, а в 46-му році, 4 липня, буквально ж треба місто, коли помирає Калінін, перейменовують в Калінінград і Калінінградську область відповідно. Калінін, до речі, для поляків це теж червона ганчірка, тому що Михайло Калінін був, ну, як його називали, всесоюзний староста, так? Такий собі дідусь, який не мав жодних повноважень, впливів, але знаходився членом президіуму Верховного Совєту СССР і був таким собі, знаєте, ну, весільним генералом, який роздавав ордени, приймав людей, але принаймні те, що поляки знають про нього, це те, що Калінін безпосередньо брав участь в тих, в тій справі, яку називають Катинським розстрілом, коли в 1940-х роках, 40-му році, совєти розстріляли 20 тисяч польських офіцерів, які потрапили їм в полон, коли зрозуміло, що Союз не нападав разом з Німеччиною на Польщу, як не каже так, але ті офіцери, які опинилися в результаті визвольного походу на Польщу совєтських військ, опинилися на території Росії і їх розстріляли. Так от, Калінін був до цього дотичний. Тож, поляки сказали, що ніяких Калінінів ми навіть чути не хочемо. Це буде місто Кролівець в наших картах, в наших показниках, в нашій офіційній приписці. Місто Кролівець та Кролівецька область. Відразу росіяни психанули, сказали, що це таке, за неповагу, що це таке, але зрозуміли, чому вони психують, тому що насправді територія та належить до культури, ну, колишньої Пруссії, до культури, в тому числі європейської. Проте показує те, що тимчасово передане місто Кенігсберг в 45-му році, в 46-му році перейменувало в Калінінград, ну а в 70-му році
За рішенням московських договорів німці відмовились від претензій. Ну а справді що було робити? Німеччина розділена, а тут ще й треба наголосити, що німців всіх депортували, заселили переважно всіх росіян, туди совєтських людей. А окрім того, що депортували, так вони це робили достатньо цікавий чин. Просто в 46-му році, коли було знадобилися німці для відбудови, то окей. Але в 47-му, 48-му, 49-му їм просто не давало громадянства, не давало виду на мешкання і просто депортували насильно. Так і виселили всіх німців. Ну і зрозуміло, що навіть можна пожартувати, що видатний філософ Еммануель Кант, який народився в Калінінграді, все життя жив в Калінінграді і не виїжджав за місто Калінінград. Це дурість, безперечно. Але ця дурість притаманна для східних сусідів, агресорів наших. І, до речі, відношення до цієї історії, до в цілому історії Кенігсберга, є показовим тим, що у 1969 році, коли ще місто було в тимчасовому володінні, вирішили, що Кенігсбергський королівський замок треба підірвати. Ну, він начебто так підруйнований, але його треба підірвати, і жодних розкопок, археологічних пошуків там перестали проводити. Ось і все, що вони хочуть. Історія проста. Як вони ставляться до тих територій, які вони завоюють. Пам'ятаємо це, друзі. Підписуйтесь на канал історика Олександра Лоферова. Дякую всім, хто поширює, лайкує, коментує та донатить на спонсорстві в Ютубі, на картки в описі відео та, власне, на Патреоні. Дякую всім, набажаємо перемоги щоденно.